У Києві сталася пожежа на складі деревини. Вночі у Дарницькому районі Києва сталася пожежа на складі зберігання та переробки деревини по вулиці Сортувальній. Як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, пожежа виникла на площі 500 квадратних метрів. Внаслідок пожежі згоріли та були пошкоджені складська будівля та два циклони. Постраждалих внаслідок інциденту немає. Наразі причини пожежі встановлюються. Нагадаємо, 3 вересня у Харкові сталася пожежа у триповерховій будівлі підприємства з виробництва пакувальних матеріалів площею 8 тисяч квадратних метрів. За матеріалами сайту news.gr.com.